16-річний спортсмен з Деражні Андрій Чернятинський займається військово-спортивним багатоборством з 6 років. Каже, приїхав, аби випробувати свої сили перед чемпіонатом України. Хвилювання завжди є, немає значення, якого це рівня змагання. Чи це чемпіонат світу, чи це чемпіонат України, чи навіть чемпіонат області. І я буду старатися побороти його зараз. Свого суперника бачив? Ні, не бачив, не знаю його, але я приїхав сюди просто побитися. Без оцінок продовжуємо бій. Перевірити себе, як я готовий до чемпіонату України. Змагання розпочалися 9 березня з розряду стрільба. У наступний завершальний день змагань спортсмени брали участь у бойовому двоборстві за версіями Б1 – легкий контакт, Б2 – дозований та Б6 – технічний контакт, каже головний суддя змагань Тетяна Гончарук. То додає, у відборі до чемпіонату України участь беруть діти віком від 10 до 17 років. Зараз в даний момент будуть проходити відкритий чемпіонат Хмельницької області з військово-спортивного багатоборства по розділу «Бойове двоборство». Участі беруть сьогодні у нас три команди. Одна команда з Деражні представляє друга та третя школа. Представники Халніпєсов Сапарашірович та Халніпєсов Руслан Аширович та команда спортивно-культурного центру Плоскирів тренер Гончарук Тетяна Миколаївна. Тренер Сафар Аширович каже, на чемпіонаті, в якому беруть участь 50 спортсменів, приїхав зі своїми вихованцями з Деражні. Займаємося вже військово-спортивним багатоборством, займаюсь вже років 10. Потім ми покинули, коли була Олена Миколаївна Осідлевич головою федерації. Згодом головою федерації стала Тетяна Миколаївна, і ми знову почали займатися з перервою у 2 роки. Відкритий обласний чемпіонат з військово-спортивного багатоборства став останнім етапом перед чемпіонатом України з цього виду спорту. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр.